Анастасія Голошивець, Вінниця, на зв'язку з моєю студією. Анастасія, дякую, що приєднуєтеся до марафону. Вчора тривожна інформація з Вінниці про бомби, які падали на аеродром Вінницький. Ми вже знаємо, що там людей дістали з-під завалів. Яка у вас інформація є? Розкажіть, що можете зараз повідомити? Вітаю, вже майже подумав, він рятувальник звільняє людей з-під завалів. 143 працівника ДСНС, задіяло 23 одиниці спецтехніки. Нині журналістів не пускають, адже це є військовим об'єктом. Проте є інформація, що 15 людей вдалося дістати під завалів, шестеро сильно поранені, їх доправили до обласних медичних закладів, а от дев'ятеро, на жаль, померли. Знаємо, що з цих людей було четверо військовослужбовців і от п'ятеро цивільних. Продовжується у нас зараз операція по рятунку від рятувальників, адже досі невідомо, де знаходиться ще одна людина і який вона має стан. Значить, що на офіційних джерелах підтвердилось те, що 8 ракет летіли у напрямку саме нашого Вінницького аеропорту, проте вони летіли не з Придністров'я, як раніше розповсюджувалися в інтернет-виданнях ця інформація, а вони були запущені з акваторії Чорного моря. Також відомо, що дальність цих ракет сягає 5,5 тисяч кілометрів. Хочу зазначити, що цей наш Вінницький аеропорт, він використовувався як і для цивільних, так і для військових потреб. У командуванні повітряних сил кажуть, що з їх техніки на час бомбардування там не було, адже звітні полоси знаходились у нас на реконструкції. У нас затверджено був проект обласної ради про масштабну реконструкцію саме нашого Вінницького аеропорту, аби він міг приймати людей. Проте нині ситуація в нас невтішна, рятувальники продовжують працювати. Я ж матиму оновлену інформацію і перше проінформую студію. Анастасія, чи правильно я розумію, що аеропорт не може нині функціонувати, що зруйновано його? От масштаби, які руйнувань, розкажіть, будь ласка. Так, масштаби справді великі, була зруйнована звітна полоса і також потрапили ракети у адмінбудівлю. Про те, як ми будемо це все відновлювати, ми, звичайно, все відновимо, все відбудуємо. Проте наразі перше загальне – це знайти всіх людей, які перебували в той час і надати їм першу допомогу. Ну і ще питання. Люди, яких дістали з-під завалів, і люди, які, на жаль, загинули, це працівники аеропорту? Яка є інформація у тебе? Так. Відомо, що п'ятеро людей – це цивільні, не розголошують, чим саме займалися ці цивільні люди саме в той момент на аеропорту. Є припущення, що це були обслуговуючі працівники, можливо, охорона, можливо, прибиральниці. Проте ця інформація є досі не підтверджена. І от чотири людини, які загинули, це саме військовослужбовці, які не несли вахту, от саме в цей період, коли на наш аеропорт полетіло 8 ракет окупантів. Дякую, Настя, за включення. Спасибі за інформацію. Звісно, нехороша інформація. Зруйнований Вінницький аеропорт, загинули люди. Рятувальники досі там працюють, розбирають завали. Ну от все відбудуємо, але після війни. Зараз головне вистояти і перемогти.